Ще одне ОСББ з'явилось у Вінниці. Ініціювали його створення мешканці новобудови по вулиці Бортняка. Для себе вони визначились у перевагах. Самі зможуть обирати організації, які і обслуговуватимуть їх, та контролювати свої гроші. Люди вже провели перші збори, обрали голову, визначились з тарифами та прийняли будинок у забудовника. Володимир Ступак уже тиждень при новій посаді. Його обрали головою ОСББ 140-квартирної висотки. Її будівництво завершили у квітні, на 3 місяці раніше строку. І вже за тиждень люди отримають ключі від своїх новеньких квартир. До цього хвилюючого моменту вони підійшли відповідально. Прийняли повністю весь дом, починаючи з даха, підвальне приміщення, місця загального користування, насосні станції. Так, поверхи ми подивилися, вони чисті, прибрані, під'їзди чисті, помиті забудовником, прибрані. На сходових клітинах є електрозборки, ми теж їх подивилися, повністю всі укомплектовані, ну, якщо це йде на квартиру, електролічильниками, пакетниками. В квартирах встановлено індивідуальне опалення і котли, газові котли. Цьому передували загальні збори мешканців будинку. Створення об'єднання співвласників було їхньою ініціативою. Вважають, перед ЖЕКом ОСББ має чимало переваг. Для мене якби основна така перевага, то що ми можемо вибрати якусь організацію, яка буде виконувати якісно ці роботи. Наприклад, по ЖЕК іноді він може щось виконувати неякісно, або якісь роботи може певні ЖЕК виконувати, якісь роботи люди, які хочуть зробити, щоб більш якісно, то вже якась друга організація, щоб це все робила. І відповідно, ну, якби контроль за тими витратами. По ОСББ тариф 2 гривні. Так? Із них обслуговуюча організація бере від 80 копійок до гривні. Перелік послуг 13 пунктів. Якщо ми виконали ці роботи, нам заплатили ОСББ. Якщо не виконали, ОСББ не платить. Актом це все оформляється. Допустимо, якщо ми зберемо в місті, там в них, допустимо, 2 гривні, так само тариф, так. Но вони якісь роботи виконали. Значить, вони ще нарахування робляться, до нарахування мешканцям за ті роботи, які вони виконують додатково. Майбутнє за ОСББ, переконаний і депутат міської ради Андрій Очеретний. На його окрузі більше 70 багатоповерхівок. Майже в половині об'єднання співвласників уже створили. Я вважаю, що це якраз перспективно. Важче йде по будинках, які здані в експлуатацію в радянський період. Тому що там переважно живуть, проживають люди старшого віку, і їм нововведення досить таки важко осмислити. Там, де молодші люди, вони беруться ініціативні, вони знають законодавчу базу трішки краще, і тому там легше створювати. Людям, які дбають про свої домівки, йдуть на зустріч і у мерії. Запровадили механізм співфінансування. Складчину роблять ремонт або благоустрій прилеглої території. Головне – ініціатива мешканців. В тому числі там ініціатива щодо того, що там люди будуть самі будувати там, да? Тобто, якщо дитячий майданчик, то його встановлювати, наприклад, да? Для того, щоб зекономити кошти. Тобто це говорить сьогодні про те, що сьогодні, якщо люди проживають в квартирах, тобто вони сьогодні мають можливість і повинні мати можливість самі вирішувати долю розрахунку, долю своєї оселі, долю свого ремонту в своєму під'їзді, ну і благоустрою прилеглої території в тому числі. Новоспечені господарі квартир вже складають нові плани. На зекономлені гроші хочуть облаштувати біля будинку клумби. Оксана Светенко, Олег Літвінцев, Олександр Малий, телеканал «Віта».